Про урочисте відкриття виставки оголосила директор музею історії Надвір'янщини Наталія Сербенюк, яка представила майстринь Наталію Сапіжак та Людмилу Ракітіну. Це вже друга виставка Наталії Сапіжак з її роботами, які виконані у техніці вишивка стрічками. Надвір'янці та гості міста частково ознайомились у травні 2014 року. Зараз колекція розширена новими творами. Я коли вишиваю, я думаю про квіти, про радість, про мир, про спокій, про хороший настрій. Я хочу передати у своїх картинках все те найкраще, що я би хотіла мати в житті і що б я хотіла побажати всім нам. Звичайно, є такі картинки, є такі вишивки, які зв'язані з певними якимись не дуже веселими моментами в житті. Наприклад, у події в нашій країні, вони деколи викликають сум, тривогу і жаль. І у мене є такі картинки, які зв'язані саме з такими моментами. Я їх вишивала для того, щоб заспокоїтися і вишивала з тим, що все-таки у майбутньому надійде такий момент життя, коли не треба буде думати про якісь тривожні моменти у житті. Оригінальні роботи майстрині Людмили Ракітіної, композиції виконані на парасолях, віночках, творчі роботи з кави, вироби до Різдва і Паски. Всі твори, я вважаю, вдалими, тому що це, як то кажуть, я приходжу після трудового дня, якщо в мене є натхнення, я сідаю і всі свої творчі думки зразу в моїх творах. У свій час навіть король Франції Людовик XV любив вишивати стрічками і дарувати людям милі дрібнички. Оглядаючи виставку пані Наталії і пані Людмили, ми ще раз пересвідчуємось, який світ прекрасних людей нас оточує. Того року я була на першому відкритті вишивки стрічками. Як на мою думку, цей рік набагато сильніші роботи. Найбільше мене вразила робота чорнобривцями. Вона як справжня і як жива виглядає. Просто емоції переповнюють. Я дуже задоволена, що відбувається в нашому місці вже, так би мовити, постійні виставки. Кожного року роботи сильніші, сильніші, вдосконаленіші. Талант розвивається, тому що якщо людина стоїть на місці, немає ніякого розвитку, тільки є вгору ріст і все. Виставка діятиме до 2 серпня і завершиться аукціоном виставлених творів.